Добрий день! Я Греков Дмитро Дмитрович, учень 8 класу Громівського ліцею початкової школи Волгоградського району Одеської області. Народився в чудовому селі Горонь, де проживають представники волгоградської національності. Я побажав прийняти участь у всеукраїнському конкурсі «Дотик природи», тому що мене дуже цікавить природа та тваринний світ. Мої батьки вже декілька років займаються вирощуванням бройлерних кролів. Тому мене зацікавила робота, яку я розглянув, з приємною умови вирощування каліфорнійських кролів в домашніх умовах. Тема моєї роботи – вирощування каліфорнійських кролів в домашніх умовах. Мета моєї роботи – вивчити історію та розвиток тваринства, дослідити ріст та розвиток каліфорнійських кролів в домашніх умовах, використання м'яса кролів в національній кухні Бога. Актуальність роботи полягає в тому, що населення віддає перевагу вирощування каліфорнійських кролів. Вони являють собою одну з кращих порід кролів, що характеризується високою скористильністю, невеликими втратами кормів на одиницю прирості продукції, що забезпечує високу рентабельність. Завдання моєї роботи – дізнатися про користь м'яса кролів, визначити необхідні умови вирощування каліфорнійських кролів, проводити спостереження за розвитком кролів, зробити порівняльну характеристику каліфорнійських кролів та сірого велика. Об'єктом дослідження є каліфорнійські кролі. Предметом дослідження є бройлерні кролі, їх значення та догляд за ними в домашніх умовах. Практичне значення, досвід, отриманий в процесі дослідження, може сприйняти всі бажаючі та вирости бройлерних кролів в домашніх умовах. Для нашого експерименту ми визначили необхідні умови вирощування каліфорнійських кролів та сірого велика, а саме температура, вологість, освітлення та провели спостереження за ростом та розвитком при однакових умовах. На початку серпня ми придбали молодняк каліфорнійських кролів та сірого велика. Через місяць приріст великих каліфорнійських кролів становив 900 грамів, а для сірого велика 700 грамів. На другий місяць приріст маси становив для каліфорнійських кролів 2 кг, а для сірого велика 1 кг 700 грамів. На п'ятий місяць приріст маси каліфорнійських кролів становив 3 кг 800 грамів, а для сірого велика 3 кг 200 грамів. Забій тварини відбувався на шостий місяць. Приріст маси каліфорнійських кролів становив 5 кг 200 грамів, а для сірого велика 4 кг 100 грамів. Провівши дослідження, ми переконалися, що каліфорнійські кролі володіють рядом переваг, а саме кролі придатні, щоб їх розводили як на тваринських комплексах, так і на особистому подвір'ї. За досить короткі темні, можливі відчутні приріст маси, що дозволяє зливати кролів у трьохмісячному віці. Кролі відрізняються досить м'язистими стегнами та великою жировою прошарою. Невисокі витрати кормів, висока виживливість молодняку 95-98%, невибагливість змісту. В ході дослідження ми переконалися, що при дотриманні необхідних умов вирощування кролів в домашніх умовах отримаємо очікуваний результат та дізналися про використання м'яса кролів в національній кухні Бога, а саме манджо, соус, вилене з допомогою м'яса кролів, гушки, голубці, вилене з допомогою виноградних листків, м'яса та рису. Тому ця робота дає змогу, як найповніше, використати знання вирощування каліфорнійських кролів в домашніх умовах та отримати якісну продукцію. Хай щастить!